себя фокусником. Хоп. Кожен раз, коли готуєте млинці, вони виходять у вас товстими, а ще гірше рвуться, як у цьому випадку. Не засмучуйтесь, сьогодні я розповім вам, як зробити млинці тонкими і міцними. Перше, що нам треба зробити – відділити жовтки від білків. У жовтки зразу я додаю цукор, 2 столових ложки, не вашим, не нашим, те, що треба. Сюди я додаю соль, можна так міцно, щепоточкою, не соромимося, сода. Тут, дівчатки мої, мальчики, головне не переборщить. Збиваємо десь хвилиночку і все буде добре. Тепер, саме головне, наш кефірчик. Зараз у жовток я додам десь 100 грамів. Для чого? Щоб у нас не було комочків. Тепер я відправляю 100 грамів борошна. Це десь 4 столових ложки. Так, з горечка, не жаліємо. Додаємо 50 грамів кукурузного крахмалю. Це десь 2 столових ложечки. Кукурузний крахмаль не робить структуру тіста сухою і має такий приємний присмак. Така собі ізюмінка. Получилось густюче, зовсім не схоже на млинці. І я потратила 3 секунди, бачите? Не напряглась, не вспотіла, нічого. І тепер, у чому фішечка, я увесь наш кефірчик, оп, і вилила. Млинці я замішую на кефірі, бо на кефірі вони виходять тонкішими, ніж на молоці. І тому що в кефірі є молочно-кислі бактерії. Ніяких комочків, і міксер не треба, і не напрягаючись. Бо що? Бо Маріна дуже умна баба. Є. Хай трошки там все у нас пообнімається, а ми займемося чим? Білками. А поки ми займаємося нашим білочком, ми поставимо прогріти нашу сковороду. Для чого? А для того, щоб млинці не прилипали. Тільки так, я вас дуже прошу, ми добре прогріваємо, але на великому вогні в жодному разі не жарте їх, не роби з них таких собі мулатиків. Я зіб'ю білок. Тут теж нам не треба робити якісь там піки, це не супербізе. Зробити треба пузирики трошки, десь пару хвилин, ну так, як це роблю я. А я роблю все швидко. Огонь, жінчина. А млинці які огонь, жінчини. В тісто я наливаю десь 30 грамів столову ложечку олії. Для чого? А для того, щоб нам кожного разу, так раніше, да, там на вилку сало і кожен млинець змазуєш, для того, щоб наші млинці не прилипали. Я влила і забула. Бачите, всі інгредієнти в мене вже тут, навіть олія. Але білок ще не там. Коли робиш тонкі млинці, є великий ризик, що вони порвуться. А яєчний білок закріпляє тісто. А щоб воно не вийшло щільним, краще взбити білки у піну. І додати в кінці замішування. Я прямо так зверху. Хто сьогодні зверху? Білочок. Все, я не трогаю половничок. Теж там. Сковорода. Ви замішали тісто і дайте йому трошечки постояти. Все, от бачите, білочок. Отак він плаває, і це не страшно. І вже перед тим, як лити тісто, я трішечки так його. І, будь ласка, перед кожним млинцем підіймаємо, бо у нас там і крохмаль, і коли навіть просто мука у вас. І магія. Хо. І тут я зменшую вогонь. Ой, ви гляньте, яка красота, які у нас там пузирічки. Це все будуть такі гарні-гарні дирочки. Хоть воротник делай. Я обычно делаю вот так. І тепер дивіться, що Марина не балабол. Ось вам. Хоп! От так-то. Мій млинець тоненький, але він не рветься. Так що користуйтеся нашими рецептами і порадами, і все буде добре, я обіцяю.